Офсайду немає. Подача від Скотського. І забивають гравці Вереса. І відзначається 16-й номер Артем Цурупін. Цей гол на стрийському стадіоні вже називають історичним, адже він приніс першу перемогу Вересу у чемпіонаті України з футболу в другій професійній лізі. Окрім того, став першим забитим м'ячем рівненського клубу у офіційних матчах. Його виконавець, півзахисник Артем Цурупін, вийшов на поле на заміну. Тренер сказав, як коли виходив на поле, що грати в свою гру на своїй позиції, там по можливості підключатись до атаки. Так вийшло, що підключився і забив м'яч, але так. Те, що я там забив, це з цього якось так не роблю якось там свята сильного. Це все один гол, одна перемога, ще багато працювати. Головний тренер команди грою своїх підопічних проти Скали задоволений. Когось конкретно не виділяє, бо ж на перемогу працювала вся команда. Та переконаний, це далеко не межа. Поки що рівень нашої готовності не відповідає 100% того, що б я хотів бачити на футбольному полі. Ця заміна планувалася, тому що два опорних півзахисники Бурдіян і Міліщук вже втомилися, Міліщук більш. І Міліщук вже мав жовту картку при цьому. Ось. І, в общем-то, ця заміна була планова. А поки Верес готується до наступного двобою та чекає першого матчу на домашньому полі. У нас буде працювати один сектор, гостьовий. Він шостий, зазвичай, на стадіоні «Авангард». І вхід на нього буде коштувати 200 гривень для всіх бажаючих. Для членів футбольного клубу «Верес» вхід на стадіон буде безкоштовний. Відбудеться перший домашній матч «Вересу» 8 серпня на стадіоні «Авангард» проти команди з Нікополя. Ірина Нечепорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.